Отже, ми повернулися так неочікувано в нашу ранкову студію. Ми вже, звичайно ж, не самі, а з нашою ранковою гостею. Доброго Це ранку. Наталія Ребрик, літературознавець. І сьогодні ми будемо спілкуватися про наше, про віднайдені імена та події в історії, важливі в історії нашого краю. Про наше це навіть буде така собі рубрика «Зустріч» у нас тепер із пані Наталією. Ось дійшли ми до такого творчого вирішення про наше, про кого саме ми будемо згадувати в цій рубриці. Щоб ми пам'ятали своїх героїв. І чому важливо це робити? Ну, почнемо, напевно, з того, чому про наше. У мене в університеті був дуже гарний викладач Кирило Йосипович Галас. Він викладав дуже нецікавий предмет – історичну граматику. Історичну граматику, ми її так. страшезно боялися, ми її зубрили. І не розуміли. Так, але це людина, яка навчила нас бути справжніми філологами. Це стосується не тільки моєї родини, це стосується нас всіх, принаймні тих років випуску, що закінчувала я. У нього буквально за кілька тижнів до смерті у нас у видавництві була підготовлена книжка «Із роздумів про наше». Він був людиною, він першим був, який відкрив очі на ті речі, які на філологічному факультеті у 80-х роках не говорилося. І ось у цій книжці в нього були культурологічні статті, мовознавчі, літературознавчі, це ж він і поетом був, так? Були статті про рецензії на певні тексти, розкриття очей на того ж Вакарова і так далі. Так ось, напевно, в пам'ять про Кирила Йосиповича і про те, що він справді навчив нас любити наше, хотілося б і таку рубрику відкрити. Ну, переконувати, що любити наше, я думаю, нема смислу, тому що хто буде любити наше закарпатське десь? Не ми. Так, в Полтаві чи десь. Ви візьміть історію літератури, загальноукраїнський курс, який ви в школі проходили, правда? Скажіть мені, там багато закарпатських письменників? Та жодного не було. Я не пам'ятаю. Жодного Напевно, не було. Напевно, окрім Гранджідонського шкільної програми не пам'ятаю. Гранджідонський міг згадуватися, а його не було. Його не було в програмі. Можливо, я путаю вже з університетом. Колись давно було одне оповідання Юрія Керекеша і одне оповідання Івана Чендея, але теж тільки на додаткове читання, позакласне так зване читання. Ви знаєте, деколи треба життя покласти, щоб когось ввести у той літературний канон. Для кожної освіченої людини, грамотної, людини, яка себе поважає, повинен бути канон. Тобто, оці імена, я признаю, це якість, і я на них рівняюся. Це грубо, я кажу, да? Але це ті імена, які найбільш ословлені, які найбільш прочитані, які найбільш сьогодні потребуємо, так? Тобто, ті, на яких я можу вчити своїх учнів, своїх студентів. Бо якщо я маю отой низький рівень, да, і буду орієнтуватися на Чічки-Марічки, вибачте, то, напевно, говорити про духовну лірику Зорислава чи імпресії Потушняка із тими людьми не прийдеться, правда ж? От, ну і давайте так, будемо говорити по місяцях. Ага. От, наприклад, місяць квітень, так? Які, хай це буде 5, хай це буде 3, хай це буде 1, але хай це буде те ім'я, яке ми маємо згадати. Нас зобов'язує до цього якимось чином і стимулює календар знаменних подій, ви знаєте, видається і так далі. Але прикро, що ми тільки у календар, коли є ювілей, згадуємо. Тільки цих... тоді і згадуємо. Так. Напевно, треба би згадувати, ну, не то, що згадувати, а користуватися в такому доброму розумінні їхніми плодами праці постійно. Ну, візьмімо квітень, так? Той же Кирило Йосипович Галас, 4 квітня народжений. Це є літературознавець, мовознавець, це є поет. Це є дуже відповідальний науковець, який залишив по собі величезні праці. На жаль, уже й син його, Борис Кирилович, пішов із життя, а от той словник топонімів, який він підготував, великий словник, так і не вийшов, він чекає свого видання, як врешті і книжка «Із роздумів про наше». Я сподіваюся, що ми теж її видамо. А в чому проблема?
проблема? Ну, проблема – це величезний за обсягом текст. Це поверх 1000 сторінок, десь, не знаю, 12 чи 8 томів. Uh-huh. І це все вже набрано, але це фінансування. Фінансування. І це кошти, звичайно. Тому це я так розумію, що на це прийде час. Uh-huh. На все добре завжди приходить час. А який тираж планується? Ну, чи принаймні потрібний? Скільки потрібний? Сьогодні масові тиражі таких видань не потрібні. Але потрібний такий тираж, щоб забезпечити всі наукові бібліотеки. А якщо ми кажемо, вибачте, мені сміятися, при цьому хочеться, вийшов словник тиражем у 200 примірників, вибачайте. Ясно, що це не той варіант. Це має бути державна підтримка і так далі. Ага. Далі, згадати сьогодні Олексу Васильовича Мишанича. Ну хіба є, ну може ще Німчук, так, в Києві такий чоловік, який би так відстоював інтереси рідного краю? Якби не Мишанич, той же Юрій Станенець би не вийшов. А, до речі, Юрій Станенець помер 11 квітня. І всі ці речі так, у Мишанича 95 років від дня народження цього квітня першого було. Ви чули? Великий розголос був. Ні, насправді... Коли буде 100 років, от тоді почуєте. Вперше від вас тепер і чую про цю дату. Далі. Орест Зілинський. Ми в студії говорили про Ореста Зілинського. Це фантастична постать. До речі, дуже близький приятель Олекса Васильовича Мишанича. Теж людина, яку на творчості якої треба вчитися кожному філологу. Кожному. А в нас на факультеті, я так розумію, що дуже мало знають про Ореста Зілинського. Далі, це є Грен Жадонський. Це є найбільший, найпотужніший, найперший, так, письменник Закарпаття, який зробив те, що зробив Котляревський для Великої України, чи те, що зробив Федькович для Буковини, чи, як там кажуть літературознавці, що Руська трійця для Галичини. Тобто він перший перейшов на фонетичний правопис і вперше почав писати твори українською розмовною мовою, яка, по суті, є літературною мовою. Так? Але, крім того, це людина, яка у всіх сферах працювала. В нього твори перші були видані поза межами Закарпаття. Далі він вперше торкнувся творчості Шевченка. Він був не один раз там арештований, недопущений, видворений. Навіть були моменти, коли казали, що він загинув в тюрмі, і один із його пошанувальників написав вірш на його смерть і так далі. Ще одне зустрічне питання. Є місця в Ужгороді, зв'язані з Гренжею Донським? Всі ми знаємо ці місця. Ну, перше, можливо, підкажіть. Меморіальна дошка на так. Будинку напроти будинку просвіти. Це єдине місце, яке мені прийшло в голову, насправді. Ще одне питання, я люблю це питання задавати нашим художникам. А хто автор меморіальної дошки? Іван Дмитрович Маснюк. Ну, це наші речі, які треба знати. Просто треба знати, і все. Меморіальну дошку були, зняли, збили. Якийсь час його не було, потім Іван Дмитрович відновив, і вона є. Далі, будинок просвіти, де працював Василь Гренжадонський. А вперше, де він жив, на вулиці Високій, Кам'яній, там був малесенький будиночок. Я ще його пам'ятаю, у нас є навіть фотографія. Його безславно знесли, і ніхто про нього не згадує, що там Гренжадонський вперше всі свої тексти писав, і він у щоденниках казав, що там був малесенький столик, на якому вміщалася друкарська машинка, а коли треба було обідати, то, я кажу, забирав друкарську машинку, а дружина несла тарілки із стравою. Далі, що зв'язано із Гренжею Донським. В Ужгороді, так? Школа імені Гренжі Донського, 6-та у нас є, так? От, але театр ляльковий, так? Це ж раніше там, це був великий театр, де відбувалися всі імпрези. Саме в тому театрі Гренжі Донському не дозволили читати вірш на 67-му річницю з дня смерті Тараса Шевченка. Це там відбувалося, в тому театрі. В причині заарештували, а в театр не пустили вже. Тобто є такі точки, є такі моменти, про які треба... Цілу екскурсію можна побудувати. Ви знаєте, я дуже люблю лекції нашого Миколи Мушинки. Він із
нашими студентами робить таку екскурсію, і я собі теж таке вже запрограмувала і буду робити. Він бере студентів свої 82 роки з копієчками, так? І йде вулицями міста і розказує. Тут була перша музична школа. Ви знаєте, що в Ужгороді напроти нашої академії вперше була відкрита перша в Європі музична школа, якою керувала Софія Дністрянська, яка похована у нас на Кальварії разом із своїм чоловіком Дністрянським, так? І далі він проходить, оце сецесія, оце класицизм, а тут був той, а тут був цей. А, я ще не сказала про банк на коло Пушкіна, то в тому банку Гренжедонський працював, там не тільки Гренжедонський працював, багато. От він ідею таку розказує, далі йдемо на Кальварію, від могили до могили, від могили до могили. А ви знаєте, що цього року було дуже печально, ми прийшли на могилу Дністрянських і зрозуміли, що протягом року там ніхто не був. Ніхто не доглядає. Ніхто не доглядає і нема кому. Це бездітне подружжя. То як нема кому? Нема бажаючих. Ні, нема знаючих. І нема тих людей, пам'яті які... Нема. Так, оця тяглість поколінь, пам'яті, тяглість, вона повинна бути. Інакше ми загубимося в цьому світі. Інакше копійка ціна нам базарний день, розумієте? Тому що, якщо я вас... 1035 разів буду казати, любіть Закарпаття, любіть Закарпаття. Ну не будете ж ви більше від цього його любити. Люблять вчинками, однозначно. Хай це буде маленький вчинок, але хай він буде. І тоді ми щось зрушимо. Далі, Олександр Духнович, цього року 215 років, 24-го, наступний день його народження. День тобто народження. Можна далі 30-го числа, це Марко Бараболя народжений. Такого сатирика і гумориста нема у нас у літературі Закарпаття. Ну і я кажу, печальні дні того ж 30-го відійшов до Бога по зарплатню відомий Петро Миколайович Скунць квітня. Тобто є печалі, є якісь радощі, але воно не буває порізно. І коли є пам'ять, тоді можна говорити про те, що будуть ті, хто будуть пам'ятати і нас. Бо якщо ми не навчимо ходити на могили своїх внуків, дітей, і берегти ту і берегти, так, пам'ятати то все, то і нас не будуть пам'ятати, а хотілося б. Пані Наталю, я насправді слухала, вас зачаровано, тому що зізнаюся дійсно про багатьох от таких визначних особистостей. Ми знаємо так, народився і помер, так завжди жартують так у школі, так тільки вивчили народився, вже помер. От так десь ми приблизно на це все і дивимося, ось так, крізь пальці. Ми дещо знаємо, дещо чули, але такого ґрунтовного знання, звісно, немає. А звідси із такого ось невігластва пізніше йде таке, що людина просто відходить в історію, і ніхто вже не пам'ятає. І зносить будинок. І зносить будинок, дійсно. А можна би було і зараз туди ходити і дивитися, як писав і як творив Гренжедонський. На жаль, але якщо ми всім миром, як кажуть, і якщо буде до нас приєднуватися постійно молоде покоління, бо я завжди кажу, я йду на різні заходи, і якщо зі мною йдуть мої діти, то це добре, але я хочу бачити і дітей інших. Отже, як бачите, сподіваємося, ви також ось так само уважно слухали пані Наталю і однозначно занотували або хоча б в голові собі відмітили тих людей, на про творчість яких, можливо, книжку візьмете в руки, ну все ж таки, хоча б для загальної обізнаності. Або містом пройдетеся і знайдете цей квест сьогодні, або ті так, пам'ятки, про які ми говорили. Або так, так, можливо, до вас приїдуть на травневі друзі і ви не просто будете їм показувати. Сакура. Ось так, як пані Наталя, ну, звичайно, так вдало одразу у вас не вийде, але якщо трошечки ви зусиль прикладете, посидите трошечки в інтернеті, пошукаєте більше інформації, то екскурсія для ваших друзів буде така, що, ну, ще й, можливо, заробітну платню якусь за це отримуєте. Дякуємо вам, пані Наталю, за те, що дійсно пробуджуєте в нас оцю любов таку справжню, не показну, я просто люблю своє місто, а я люблю його і знаю його історію. Дякуємо, що з тим стимулюєте і змушуєте вчитися. Після ваших слів дійсно стає соромно і хочеться піти в місто і почитати про те, чого не знаєш.